вперше в історії України туризм підтримується. Про це свідчить, що в 2019 році було утворено центральний орган у сфері туризму та курортів Державне агентство розвитку туризму України. А в 2021 році туризм вперше отримав дійсно підтримку з боку уряду, з боку держави в розрізі бюджетної програми на розкриття туристичного потенціалу України. Проте головним зрушенням є створення дійсно спроможних ОТГ, як, наприклад, Опіснянська ОТГ, Решетилівська ОТГ, наприклад, у Полтавщині. Тому головним завданням Державного агентства розвитку туризму України в даному сенсі є навчити територіальні громади формувати свій туристичний продукт, просувати його та продавати його, як правильно сказав Дмитро Олександрович. З огляду на це, у Державного агентства розвитку туризму заложено кошти на маркетингові програми з популяризації України як всередині для внутрішнього туризму, так і в світі для в'їзного туризму, оскільки дуже важливо сформувати в українців культуру подорожі власної України, бо це перш за все зшиває країну, робить нас більш щасливими та згуртованішими.